Виступи загальновідомих українських виконавців, десятки майстер-класів, цікаві конкурси та святкова атмосфера. Все це вихідними очікувало на дітей у замку Паланок. Амбасадор дитинства, благодійний фестиваль, який вперше провели у Мукачеві, зібрав наймолодших краян та гостей міста. Мета – врятувати дитинство України. Це вже 20-й ювілейний фестиваль. Перший ми провели 13 березня 22-го року. Це був такий, як, знаєте, ранковик такий для діточок. Було 80 діточок, де ми попрохали, хтось приростив там їжею, хтось якимись іграшками приростив. І просто ми, так як велика потреба саме для того, щоб діточок трохи повернути зі спогадів, повернути зі стресового стану, це дуже актуальне питання саме підтримки наших дітей, тому що діти наші – це майбутнє України, заради якого наші військові виборюють нашу цілісну Україну. Для усіх дорослих та дітей вхід на фестиваль був безкоштовний. Для відвідувачів підготували локації з іграми та розвагами, діяла фудзона зі смаколиками і напоями та сценічний майданчик, на якому виступав зірковий десант фесту. Я підтримую сита мала пісня, бо я сам не кусаю. Але куди подалі, я сторіс знімаю, в моєму інстаграмі тобі місця немає. По-перше, я приїхав сюди, тому що амбасадор дитинства. Амбасадор дитинства для мене – це такий неймовірний проєкт, благодійний проєкт на підтримку наших дітей. Діти – це наше майбутнє, і сьогодні це особливий амбасадор дитинства, тому що це ювілейний, 20-й. Іноді типу, люди думають, що це не на часі, а навпаки, що це на часі. По-перше, цей захист суто для наших дітей. У дітей вкрали дитинство. Вони повинні завжди бути в оточенні любові, вони повинні танцювати, співати, відчути дійсно гармонію. І дійсно, що вони живуть саме в вільну, незалежну, щасливу Україну. Це дуже важливо. А також концерти також важливо, тому що з допомогою концерту ми можемо збирати кошти, з допомогою концерту ми можемо співати, що ви у всьому світу почули українську мову, почули, як ми співаємо, що у нас є культура, і культура – це найважливіше, що є у нас зараз. Відвідувачі мали можливість взяти участь у майстер-класах та розіграшах, а виготовити обереги для захисників, погратись, потанцювати і поспівати, сфотографуватись разом із зірковими гостями та весело і з користю провести час. Татуї, цікаво, ти вистави. Робив браслет, малював і буду ще тепер на сцену позирати. Я роблю гори. Манка, гречка, тут я знаю що, макарони. Тут дуже багато людей і дуже багато красивих місць. Подобається тобі? Да. Благодійний фестиваль соціальної адаптації дітей під час війни пройшов за підтримки влади Закарпаття різних рівнів. Ви знаєте, що на вашу долю випали дуже важкі часи в Україні, випробування, але ці часи показали, наскільки ми разом незламні, наскільки ми непереможні. Правда? В першу чергу це подяка організаторам, партнерам, які долучилися, обласній владі, органам місцевого самоврядування та нашим всім небайдужим волонтерам, всі, хто долучився, тому що справді в умовах війни діти мають бути захищені, мають відчувати своє дитинство, не боятися сирен. Основною метою проведення заходу є надання психологічної і соціальної допомоги дітям-біженцям та дітям-переселенцям. Зокрема, психологічна допомога дітям та батькам у адаптації до нових умов, матеріальна допомога від місцевих дітей, волонтерських організацій та підприємців, також інформування дітей-переселенців про соціальне та гуманітарне життя міста, у якому проводиться захід. За основу заходів взято принцип спілкування рівний рівному, підкреслюючи важливість спілкування та взаємодії дітей-переселенців з однолітками у їх новому місті. Загалом ювілейний 20-й фестиваль пройшов цікаво та залишив приємні враження для наймолодших.